Париж зі столиці світової моди може перетворитися ще й на головний осередок музики, щоправда, вуличної. З весняним потеплінням дедалі більше виконавців влаштовують свої міні-концерти. Як дивують і що грають, знає Вікторія Парфенюк. Ви наша єдина аудиторія сьогодні, тому це зворушливо. Дякую, що ви тут. Саксофон, труба, гітара, а подекуди навіть контрабас. З першим весняним теплом вулиці Парижа заполонили вуличні музиканти. Дивують не лише різноманіттям інструментів, а й жанром співів. Попри суворі карантинні обмеження, довкола музикантів збирається натовп слухачів. Дехто досі сумлінно дотримується соціальної дистанції. Водночас біля великих музичних гуртів облаштовують цілі танцполи. Таке відчуття, ніби ми оживаємо. Ми не робимо нічого поганого, просто розважаємося, танцюємо. Відчувається, що музиканти просто живуть цим. Видно, що вони хочуть нас, перехожих, хоч трішки ощасливити. Протягом року пандемії за культурними заходами однаково сумують як самі артисти, так і слухачі. Перехожі розповідають, що їм бракує музичних подій. А такі місцеві перформанси під час карантину хоч і ненадовго, та все ж можуть розрадити. Коли ми бачимо, як наші слухачі розцвітають, це змушує і нас цвісти. Особливо сьогодні. Люди дуже спраглі до живої музики. Дехто не чув її вже понад рік. Нам надзвичайно бракує музики та культурних подій. Карантин людям уже набрид. Тому, думаю, музиканти приносять багато щастя та бадьорості кожному. І хоча вуличні концерти, навіть не багатолюдні, часто розганяє поліція, для музикантів це можливість отримати мінімальний заробіток, а для слухачів – трішки розвіятися. Ми відчуваємо, що людям потрібно. Вони хочуть ходити на концерти, у кінотеатри, дивитися шоу. Та сьогодні це можливо лише на вулиці. Почувши звуки, люди спочатку вагаються. Це не порушення правил. Ми можемо зупинитися і трохи послухати. Наразі у Франції діє вже третій локдаун. На вулицях можна перебувати лише в масці та в оточенні не більше ніж 6 людей. В країні діє комендантська година. Закривають садки, школи та університети. Відчиненими залишаться лише продуктові крамниці. Вікторія Парфенюк, телеканал Інтер.